А на якій іконі пуповину відрубали? Там була спеціальна ікона помічниця в пологах. Є й така ікона помічниця в пологах. Так це якась була Богородиця, що так, да? Так, Богородиця, помічниця в пологах, там чева намальована, там Ісус в чеві намальований. Але цю ікону я купила від 3 поколінь бабок повитух. Ага, вона була в повитух. Так, так. Ця ікона була, це була не в родині. Це перші акушерки. Була...